Чергова акція протесту. Цього разу проти зйомок серіалу «За законами воєнного часу». Воєнної драми про події 1941 року з московськими акторами у головних ролях. Активісти зібралися біля міської ради і висловили своє невдоволення з цього приводу. До місцевих чиновників вони написали звернення, де насамперед вимагають дізнатися, хто дозволив знімати стрічку. Якщо є документи погодження цього, просимо надати їх копії. Друге – заборонити зйомки вказаного та подібних фільмів на території Чернівецької області. І висновок, якби нагадуємо, що в сучасних умовах підігравання окупантам, створення їм умов для подальших маніпуляцій з історичними фактами, свідомістю людей – це військовий злочин. Окрім того, вони зазначили, нова стрічка – це чергове поширення радянського міфу про Велику Вітчизняну війну та НКВДистів. В той час, коли Україна перебуває у стані неоголошеної війни з Росією, знімати пропагандистський детектив у нас є ганьбою. Активісти кажуть, гроші, які поповнюють міський бюджет, завдяки зйомкам фільму, не варто. Варті життя тих солдатів, які гинуть на сході. Розумієте, тут приходять труни з загиблими хлопцями нашими, вони обстрілюють, розумієте, а тут вони приїжджають кіно знімати на замовлення. Ну як громада міста може на це закривати очі? Від міської ради активісти вирушили на місце зйомок. Там вони звернулися і до знімальної групи серіалу «За законами воєнного часу». Ті ж у свою чергу запевнили, отримали потрібні дозволи на знімання стрічки, тим паче узгодили все з місцевим керівництвом. О наших зйомках ізначально знали всі. И мэрия, и управление МВД, и управление ГАИ. То есть мы заранее делали все письма, которые нам підтвердили і дали добро на проведення зйомок. Євгенів Шигаєв повідомив, у зйомках серіалу беруть участь лише троє московських акторів. А Панкратова Чорного, який підтримує дії Путіна, було затверджено на роль ще до початку протестів на Майдані у Києві. У нас в головних ролях участвують українські артисти Євгеній Воловенко, Катерина Климова і Панкратов Чорний. А також масу українських артистів, які ми постійно приглашаємо працювати в наших фільмах. До зйомок фільму долучилися і чернівчани. На протест активістів в них була лише одна відповідь. Ну, це ж політика, що в неї лізти. Я не політик, я туди не збираюся лізти. Представник обласної ради розповів, що про зйомки фільму обласну державну адміністрацію не повідомили. ВОДА теж написала звернення до голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. З проханням вжити дієвих заходів щодо заборони зйомків вказаного фільму на території Чернівецької області. З повагою, голова обласної державної адміністрації Роман Ванзуряк. Наразі активісти відправили звернення керівництву міста, а тим часом зйомки фільму продовжуються. Завершитися вони мають 6 жовтня. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.